Ще язичники назвали цей день зимобором, оскільки зима боролася з весною. Пізніше церква долучила і свою назву – Стрітення. Селяни спостерігали цього дня чимало хліборобських прикмет. Ясна і тиха погода віщує добрий урожай і руїння бджіл. Відлига чекає пізньої весни. Якщо вранці випав сніг, на врожай ранніх хлібів. У цей день ворожили, виставляючи тарілку зерном на ніч на двір. Якщо вранці роса, це до врожаю. У церквах цього дня святять свічки. Їх називають громничними, бо ставили перед образами під час грози, щоб захистити людей і худобу від блискавки. Коли приходять із церкви в день Стрітення, запалюють освячену свічку, щоб весняна повінь не пошкодила посіви, а мороз дерева не побив. А ще цього дня святять воду. Її збирали з бурулюк і додавали до звичайної води. За повір'ями, така вода цілюща і лікує від багатьох напастей. Нею кропили тварин і людей у найвідповідальніші моменти життя.